виготовляють мобільне житло для людей, які залишилися без домівок. Як релоковане підприємство облаштувалося на Хмельниччині. Залишив власну справу і добровольцем пішов захищати Україну. Історія хмельницького воїна, який на фронті відкрив у собі нові таланти. Експерименти на городі. Як фермер з Хмельниччини збирає картоплю двічі на рік. Так виготовляють мобільне житло для людей, які залишилися без домівок, розповідає працівник підприємства, релокованого в Дунаївці, Максим Максимченко. Це будиночки, мобільні будиночки для ВПО. Ми можемо за тиждень десь зробити будиночок. Ми робимо це на замовлення. Нам замовляють наші партнери, а ми виробляємо. За його словами, будиночки майструють з соснової деревини на металевих рамах. І на перший погляд таке житло може видатися не надто надійним. Та, розповідає працівник, насправді будинки довговічні, бо деревину для стін обробляють протипожежним розчином, під підлогою спеціальна піна, яку не їдять гризуни. Житлова площа одного будиночку близько 20 квадратних метрів. Кожен, зрештою, обладнують усім необхідним для комфортного проживання. Двома обігрівачами, душовою кабіною, біотуалетом, холодильником, меблями, каже Максим Максимченко. Із його слів, замовлень вистачає. Саме зараз на підприємстві виконують замовлення на 25 таких будиночків. Ну, зараз, звичайно, є. Зараз це поїде в Ірпінь будиночок. Вартість мобільного будинку, каже, від 500 тисяч гривень. Все залежить від комплектації, від розміру і від планування. На цьому підприємстві, релокованому зі Слов'янська Донецької області на Хмельниччину, працюють як місцеві працівники, так і приїжджі. Як і нарешті трьох, які перебралися на Хмельниччину із зони активних бойових дій. Одне із них – підприємство, яке було двічі релоковане. Спочатку із Мар'їнки Донецької області в Дружківку на Донеччині, далі з Дружківки на Хмельниччину, розповідає його співвласник Сергій Неліпа. Ми два рази перевозили, ну, перший раз збиральну ділянку, а другий раз деяке обладнання змогли вивезти. І держава допомогла суттєво. Приблизно 60-70% того, що нам потрібно було. Що виготовляють на підприємстві, розповідає токар Віктор. Це гідравлічні підйомники, домкрати. Все пов'язане з гідравлікою для полегшення людського труда. За словами Сергія Неліпи, на цьому підприємстві ремонтували підйомники для літака «Мрія». У 22-му році і в 23-му реалізували успішно проект по ремонту обладнання підіймачів з-під «Мрії» з Гостомеля, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Це домкрат такий великий, щоб цей літак підіймати. Ну, наскільки мені відомо, він зараз використовується. Зараз відремонтували підіймачі для Хмельницького електротрансу. Сергій Неліпа каже, орендують приміщення за символічну плату. І це була одна з причин, чому вирішили перебратися на Хмельниччину. Донецька міська рада створила такий перелік приміщень, які можуть бути використані для розміщення підприємств, що постраждали від війни. І ми подали і на Хмельницьку адміністрацію, і вже по програмі реолокації вони зв'язувалися саме з власниками приміщень. За її словами, підприємства ще не всі перереєструвалися за новою адресою, тож податки до місцевого бюджету наразі не надходять, але забезпечують громаді нові робочі місця. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Я отак лежав і от руку цією закрив, а цією тягнувся до вуха, і цей осколок, я не знаю, тому що хоч летіло тоді, і цей осколок мені в руку, але я не дивився, бо я прижав голову і думаю, блін, нема руки. Но подивився через десь секунд 5, дивлюсь, о, є рука, ну то все, хорошо. Військовослужбовець із Хмельницького Руслан Мокрицький говорить про поранення, яке отримав при виконанні бойового завдання на Луганщині в липні цього року, коли разом із побратимами закривав тил від росіян. Вони проламали лінію трошки і потрібно було відновити кусочок фронту, типу цього, який там, де вони могли би просочитися, скажімо, всередину до нас. Нині 31-річний хмельничанин на реабілітації. Прогулюючись між деревами, пригадує, як під одним із таких укрився в лісовій виїмці від ворожого удару. Вона не висока, ну, не глибока, скажімо так, там сантиметр, не знаю, там 5-6, але це вже типа класно, що нижче рівня землі можна лягти. І я трошки туди, скажімо, сховався. Якраз воно і допомогло, бо якраз рука була на відстані. Якби я лежав просто на землі, то, мабуть, би і в голову мені залетіло. А так, живий, добре. Захищати Україну, Руслан розповів, пішов добровольцем у червні 2022 року в складі десантно-штурмових військ, залишивши в минулому власний бізнес – кав'ярні. Заряджений був на
позитив в плані війни. Я ніколи не думав про там поранення чи там смерть свою. Хоч ну там мількали, але я не придавав цьому значення, бо ну був дуже багато раз так близько до неї, і дивно, що якось тільки рука в мене. Це й добре, що рука. На фронті в Руслана Мокрицького з'явилося нове захоплення – став куховарити і знімати відео. Ти приїжджаєш з бойових, ти відволікаєшся цим. І ще не тільки ти, а ще твої побратими, які з тобою. Ми там собі, хто дзвонить жінкам, хто там, не знаю, подружкам, що робити, скільки олій, скільки солі кидати. На реабілітації Руслан Мокрицький не полишає фронтового хобі. Пережиті емоції в найгарячіших точках воїн записує і викладає у власному телеграм-каналі. В одній з історій, яку назвав «Як я стресанув», описує ворожий штурм, в якому його товариш отримав кульове поранення. Пригадує, як по-чорному жартував, аби той лишався при тямі. Я його попросив, говорю, глянь там з тої сторони, типу, бо там ну, лізуть, скажімо так. Він каже, не можуть типу, рухатись. Я говорю, то заряджай патрони, бо ми ще вдвоє ляжемо. Говорю, тут давай заряджай патрони. А він так струває крові, крові руки. Крові патрони, магазини в крові, він так суне ті патрони в той магазин, типу, а я все весь час отак бігаю, гранати кидаю, стріляю. Читачі його телеграм-каналу ще не знають, чим закінчилася ця історія. Фінал він розповів Суспільному. Товариш, якому куля зайшла через рот у хребет, вижив. Нині він на реабілітації. Це стандартна історія, напевно, на нулю. Я не це не щось там таке для мене. Це стандартна історія для тих, хто воює зараз там на самих таких гарячих точках. Можливо, і жорстче є. Ну, але для мене особисто, як для звичайної людини, через те я передаю ці емоції, що це було так трошки прям ого, жарко, скажімо так. Після відновлення, каже Руслан Мокрицький, продовжить боротьбу аж до перемоги України. Робив і буду робити максимально, щоб наша перемога стала ближчою. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Майже 2000 загиблих рибин зафіксували екологи під час обстеження Південного Бугу у межах Хмельницького. Від автомобільного мосту на Кам'янецький до вулиці Трудової. Про це Суспільному Хмельницький розповіла речниця екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, показник розчиненого у воді кисню у відібраних зразках становить від 0,9 до 1,6 мг на кубічний дециметр. Тоді як 4 мг є критичною межею, за якою риба ще може дихати. Низький рівень кисню призвів до масової загибелі риби, пояснює Наталія Сологуб. Інші результати дослідження проб води, каже, будуть відомі наступного тижня. Нагадаю, відео з масою великих і малих дохлих риб у середмісті Хмельницького оприлюднив 3 вересня у Фейсбуці голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван. Він повідомив, що фіксує таке не вперше. Хмельницька міська рада створила спеціальну комісію з дослідження питання масового мору риби. До її складу увійшли представники рибоохоронного патруля, екологічної інспекції, а також міського управління Держпродспоживслужби. Сорт Арнольд. От, яка, хоча її ще треба там трошки рости. Фермер з Немичинців Олександр Машталер кілька десятків років експериментує з картоплею. Ця картопля, ви здивуєтеся, вона посаджена 3 червня. Ми будемо копати в початку жовтня, вона краще зберігається, тому що зараз глобальне потепління і картопля накопичує за літо, особливо коли багато температури, коли висока температура, вона нагрівається, вбирає в себе тепло. Коли ми її раніше копаємо, вона заносимо її до погреба, вона це тепло віддає. За словами фермера, через це утворюється подвійний конденсат. Конденсат на картоплі і конденсат в погрібі. І таким чином вона дуже плохо, ну, погано зберігається, там і гниїння, і рано проростає навесні. Якщо ж ми будемо чуть-чуть змістимо посадки, десь в район кінець травня, на початку червня, то тоді картоплі можна копати кінець вересня, початок жовтня, і вона хорошо, дуже гарно визріє. Буде підготовлена до, так як будуть низькі температури, до зберігання, і тоді конденсату практично не буде. Олександр Машталер називає сорти картоплі, які у нього ростуть.
Белароса, німецький сорт. Вона практично рання, дуже гарно зберігається, хороші вкусові якості і дає, як відносно ранніх сортів, непоганий урожай. Я хочу ще відмітити сорт Княгиня, непоганий сорт, дуже хороший урожай, вкусові якості хороші і теж дуже гарно зберігається. Фермерством Олександр Машталер займається 32 роки. За цей час, каже, зробив такі висновки. Не можна садити картоплю на 30 см між рядками, не можна садити 50 см. Хоча б 70-80 см, якщо ви тут подивитеся, два рази підгорнута. Бульби будуть хороші і урожай буде теж непоганий. Тут Белароса і Княгиня. На цій площі два сорти. Свою картоплю фермер від жуків не кропить. Тому що жуки вже вони були на цій картоплі, де люди посадили раніше. Сюди вони практично не йшли. Ну, було там декілька штук, коли вона вже набрала силу, жук, він ніякої там шкоди її не зробить. І виходить, екологічно чиста картопля, жуків немає. Чуть-чуть пізніша посадка, пізніша викупка і гарне зберігання. І навесні не проростає так в погрібах. Другу партію картоплі Олександр Машталер посадив на початку серпня, щоб мати молоду картоплю восени. За словами фермера, йому подобається експериментувати і ділитися своїми спостереженнями з людьми. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. У зразковому дитячому танцювальному ансамблі «Едельвейс» займаються діти віком від 10 до 17 років. Це учні місцевого ліцею. З весни минулого року вони 6 разів об'їздили всю Гуківську громаду з благодійними концертами, а також виступали в сусідніх областях, де збирали кошти на потреби Збройних сил. Софія Фіалка приїхала в Гуків з Херсона в минулому році. Говорить, у рідному місці теж займалась танцями. Тут держують воєнних, та мені як сподобалося, я також захотіла. Діана Чорнюк в ансамблі 8 років. На початках, каже, давати цілі танцювальні концерти було важко, але з часом втягнулась, бо розуміє, що це потрібна справа. Війна – це зараз дуже тяжкий час, і навіть ось таким солдатам потрібна допомога, хоч і таких малих дітей, як ми, але їм завжди потрібна фінансова допомога, наприклад, ті самі бронежилети, машини. Манасій Токар – соліст ансамблю. Хлопець приїхав у Гуків з Київщини, розповідає, російські війська зруйнували його дім. Тут для нього спів – це можливість наблизити перемогу. Для мене велика честь виступати, співати пісні за нашу неньку Україну. І я цим співом хочу добитися того, щоб зібрати кошти на ЗСУ, щоб хоч чимось допомогти їм. Віктор Жмурко веде концерти, які дає ансамбль, розповідає, як вже другий рік поспіль їх зустрічають глядачі. Радо дуже, особливо в селах Пукляки, Малобережанкам дуже завжди багато людей приходить, чекають на нас. 200 тисяч гривень зібрав ансамбль «Едельвейс» за весь період проведення благодійних концертів, розповідає його сценаристка Катерина Михайлова. За ці кошти військовим на фронт придбали автомобіль, також збирали на амуніцію та тепловізори. Діти, незважаючи на труднощі постійних поїздок та виступів, завжди готові допомагати захисникам. Постійно вони питають, коли ми вже будемо виступати, скільки там зібрали коштів, а ще трошечки, ви дивіться, ми вже ще трошечки і вже буде автомобіль. Коли ми вже поїдемо? За її словами, ансамбль збирає кошти на наступний автомобіль. Також «Едельвейс» увійшов до книги про дитяче волонтерство «Україна – це ми», яку днями презентували в Хмельницькому. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.